Толока в стилі джаз. У Вінницькому театрі відбувся благодійний концерт. Музиканти та сучасні гурти з'їхали з усієї України. Грали та співали відомі всім джазові композиції та кавери. Сотні вінничан та гостей міста заполонили зал не лише для того, щоб послухати музику, а й задля волонтерства. Під час заходу громадська організація «Мольфар» збирала гроші на зарядний пристрій для оборонців. Щоб допомогти військовим, продавали цінні лоти та збирали донати в скриньку. В цих грошах ще є 6 тисяч грошей, зібраних в садочку. Ми зібрали 58 тисяч з невеликими там копійками. Чуть-чуть ще трішки ми додали, і ми маємо два таких прилади.